Доброго ранку, 8 година. Команда «Подій» продовжує інформувати жителів регіону. Мене звати Олександра Папіна і одразу до останніх новин. КПВВ Новотроїцьке досі закрите через пожежу та вибухи. Нагадаю, з 16 години 29 серпня поблизу контрольного посту «Березове-2» загорілася суха трава. Від вогню почали детонувати мінно-вибухові загородження та нерозірвані боєприпаси. Людей звідти евакуювали. За інформацією прес-офіцерки Донецького прикордонного загону Валерії Каприленко, станом на 7 годину ранку пожежу локалізували. Вогонь, який розповсюдився полями через обстріли бойовиків, незважаючи на шкільне перемир'я напередодні, наразі все ж таки вдається локалізовувати, вдається з ним боротися. Втім, громадянам слід ще враховувати, що наразі на даний час контрольний пункт в'їзду виїзду Новотроїцьке не здійснює контрольно-пропускні операції через все ж таки ще наявну загрозу для цивільних осіб. Минулої доби, 29 серпня, російські окупанти 18 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, у тому числі один раз із озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу операції об'єднаних сил у ранковому зведенні. В цілому інтенсивність обстрілів позицій об'єднаних сил помітно знизилася, хоча повністю умов шкільного перемир'я ворог не дотримується. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил упродовж доби не допущено. 30 серпня депутати Сєвєродонецької міської ради мають розглянути питання про створення Сєвєродонецької об'єднаної територіальної громади. До неї хочуть увійти Боровенківська, Епіфанівська, Чабанівська та Смолянівська сільради. За словами директора Луганського центру розвитку місцевого самоврядування Ігоря Агібалова, депутати сільських рад вже ухвалили рішення про приєднання. Тепер його має винести на сесію Сєвєродонецький міський голова Валентин Казаков. У порядку денному, оприлюдненому на офіційному сайті міськради, цього питання немає. Понад 500 школярів з непідконтрольних територій Луганської та Донецької областей цього року дистанційно отримали середню освіту і атестати українського зразка та стали абітурієнтами. Таку інформацію повідомила прес-служба Луганської облдержадміністрації. Також нагадують, що вступна кампанія для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій закривається 30 вересня. Діти з цих територій можуть вступити на бюджет або контракт без ЗНО, українського паспорта і атестата. Для цього потрібно звернутись до освітніх центрів «Донбас Україна», здати оцінювання по двох предметах «Українська мова» та «Історія України» і вже після цього подавати документи до обраного вишу чи професійно-технічного навчального закладу. У Сєвєродонецьку у четвер 30 серпня розпочнуть профілактичну вакцинацію та стерилізацію безпритульних тварин. Це робитимуть представники ветеринарної організації «Зооконтроль». Після щеплення тварини помічатимуть яскравими кліпсами на вухах та відпускатимуть за 5-7 днів. Карантинний пост контролю розташований на території комунального підприємства «Сєвєродонецькомунсервіс». Подробиці дивіться у наступних випусках «Подій». Війну на Донбасі покаже оскарівським кіноакадемікам цьогоріч Україна. Боротися за золоту статуетку випало Сергієві Лузниці з його стрічкою «Донбас». Фільм обирали з-поміж 6 ймовірних претендентів під час таємного голосування. Чому саме його, з'ясувала Інна Мельник. Куди їдемо? Да ні з ким. Зачем їдете? Ми по роботі, ми журналісти. В основі ігрового «Донбасу» – реальні події. Серед героїв – стрічки жителі нині окупованих територій, вимушені переселенці, українські військові й бойовики. У кадрі – їхні будні та життєві ситуації. Правду напиши. Перштей, здух! О, пошли! У нас тут жмури лежать. Хочеш сфотку? Пошли! Ми йому миттєво повідомили, як тільки винесли рішення. Я сказав, що він зараз працює, він доводить до кондиції, тому що він перфекціоніст абсолютний, він доводить до кондиції свій новий фільм. І він одразу нам відповів, що він дуже нам дякує, що це для нього велика честь, але він розуміє, що це попереду велика робота. Кінокритик Олександр Гусєв розповідає, переможця голосами балами визначили члени комітету. Їх 11. Додаткові бали дають за участь нагороди у фестивалях класу А, як, наприклад, Каннський, а також відгуки у профільній пресі. У Донбасу 6 основних та 3 додаткових бали.
На мою думку, це єдина картина, яка мала значні шанси отримати номінацію в категорії «Кращий фільм іноземною мовою». Це картина, яку було представлено на Каннському кінофестивалі, де вона отримала приз за кращу режисуру. Картина, яка отримала багато відгуків у спеціальній пресі по обидві сторони Атлантики. По 2 бали від суддів та 2 додаткових бали отримали «Вулкан» Романа Бондарчука та «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк. У нацвідборі також брали участь «Кіборги» Ахтема Саїта-Блаєва, «Брама» Володимира Тихого та «Міф» Леоніда Кантера та Івана Яснія. Усі ці стрічки мали відповідати 5 вимогам – вид, тривалість, домінуюча мова, а також терміни та тривалість в українському прокаті, щоб «Донбас» міг відповідати останній вимозі. Його випустять у спеціальний прокат з 20 до 27 вересня у кінотеатрі «Жовтень». Завершився перший етап відбору – національний. Далі українського претендента на «Оскар» мають оцінити американські кіноакадеміки. Імена номінантів у категорії «Кращі фільми іноземною мовою» вони оголосять 22 січня наступного року, а переможців визначать за місяць. Віддадуть статуетки «Оскар» 24 лютого у театрі «Долбі» в Лос-Анджелесі. І на цю мить у мене все. Більше новин на нашій сторінці та на нашому сайті. Не перемикайтесь, побачимося о 9:00.